Надалі в навчальному курсі використовуватимуться наступні скорочення – Національна рада, Глобальний фонд. Отже, Національна рада утворена та діє на виконання постанови Кабінету міністрів України від 11 липня 2007 року номер 926 «Деякі питання протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу». Основними завданнями Національної ради є наступні. Підготовка пропозицій щодо визначення пріоритетів та забезпечення реалізації державної політики з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу, консолідованого використання коштів, передбачуваних у державному та місцевих бюджетів, коштів міжнародних і благодійних організацій та громадських об'єднань, призначених насамперед для фінансування програм і заходів протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу з метою їх раціонального та ефективного витрачання. Сприяння узгодженій діяльності міністерств, інших центральних місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, міжнародних і благодійних організацій, громадських об'єднань, в тому числі тих, що об'єднують людей, які живуть з туберкульозом та ВІЛ-інфекцією СНІДом, представники груп підвищеного ризику захворювання на туберкульоз та груп підвищеного ризику щодо інфікування ВІЛ, трансгендерних людей, внутрішньо переміщених осіб, учасників операції об'єднаних сил та антитерористичної операції, бізнесових кіл, об'єднань профспілок і роботодавців, а також релігійних організацій. І це об'єднання зусиль потрібно для реалізації на державному рівні проєктів з протидії туберкульоз та ВІЛ-інфекції СНІДу, у тому числі грантів Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Наступне – це проведення моніторингу програм та здійснення заходів з протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу, участь у розробленні проєктів нормативно-правових актів, програм та заходів з протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу, а також інформування Кабінету міністрів України та громадськості про результати здійснення заходів з протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу. Відповідно до вже згаданої постанови Кабінету міністрів України 926, організаційне та інформаційне забезпечення діяльності Національної ради здійснюється її секретаріатом, функції якого покладаються на Міністерство охорони здоров'я України. Основні функції секретаріату – це організаційне, методичне та технічне забезпечення діяльності Національної ради та її робочих органів. Доступ до інформації про діяльність Національної ради та її робочих органів забезпечено на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. В рамках політики фінансування координаційних механізмів країн Глобальний фонд підтримує діяльність Національної ради та її секретаріату, фінансування яких здійснюється через програму розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. Починаючи з 2013 року, програма розвитку ООН в Україні підтримує діяльність Національного совету в області общественного здравоохранения, виступає постійним стратегічним партнером, благодаря которому функціонує секретаріат. Это сотрудничество является примером того, как проекты технической помощи влияют на стратегические задачи, в частности, обеспечение устойчивости и жизнеспособности программ возможно при наличии мощного административного ресурса и стойкой управленческой системы. Именно секретариат есть ключевым звеном, обеспечивающим полный жизненный цикл мероприятий и вмешательств Национального совета, его ключевых задач формирования государственной политики, придерживаясь лучших международных практик. ПРООН способствует партнерству и оказывает техническую поддержку работы Национального совета и его секретариата в нескольких важных направлениях, а именно усиление надзорных функций как одной из важных составляющих мониторинга программ, широкое вовлечение заинтересованных сторон для конструктивного и эффективного принятия решений, содействие координации работы Национального совета со всеми заинтересованными секторами и процессами, существующими в стране, а также усиление потенциала Национального совета для достижения поставленных целей и преодоления всевозможных барьеров с учетом правозащитных норм, в том числе гендерного равенства. И, конечно, поддержка со стороны ПРООН стратегически важных процессов для достижения целей устойчивого развития ООН на период до 2030 года. Варто зазначити, що політика уряду України в рамках діяльності Національної ради впроваджується відповідно до міжнародних практик. Зокрема, цілі сталого розвитку «Україна» Організації Об'єднаних Націй до 2030 року та політичної декларації з питань ВІЛ-СНІД прискореними темпами до активізації боротьби з ВІЛ та припинення епідемії СНІДу до 2030 року Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Паризької декларації та глобальної ініціативи Fast Track Cities – прискорення дій у подоланні епідемії СНІДу у великих містах до 2030 року, що впроваджуються в Києві, Одесі та Дніпрі. Стратегії UNAIDS на 2016-2021 роки на шляху прискорення для подолання СНІДу,
глобальної стратегії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я покласти край туберкульозу на період 2016-2035 років, а також політичної декларації Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй з туберкульозу, об'єднана програма боротьби з туберкульозом, національна глобальна реакція на глобальну епідемію. В напрямку боротьби з туберкульозом слід відзначити, що партнерство на рівні міжфракційного депутатського об'єднання «Парламентська платформа боротьби з туберкульозом» допомагає в досягненні усіх цілей, завдяки якому досягнуто позитивних зрушень у відповідь на поширення туберкульозу, зокрема шляхом залучення депутатського корпусу до вирішення проблемних питань, пов'язаних з діагностикою та лікуванням захворювання, знаходження фінансових коштів, зміцнення прав пацієнтів, зміцнення стигми та дискримінації по відношенню до них.